За шоколадне мистецтво – срібну медаль. Закарпатська шоколад'є стала призором міжнародної кулінарної олімпіади, що відбулася у німецькому містечку Ерфурт. Медаль доїхала, оскільки не нагородили вас в Німеччині, нагородити тут. В олімпіаді взяли участь тисячі кулінарів, представники 42 країн. Для української збірної команди друге місце завоювала Людмила Дубіш із кондитерського дому Бондаренко. Зі своєю роботою – Людяний замок Снігової королеви. Це радість, це постійно якісь нові ідеї, тобто це життя. Взагалі це моя улюблена казка, улюблений мультфільм. Я хотіла щось зробити таке ближче до різдвяних свят, до Нового року. Йшло трошки, тільки небагато часу, тільки 6 днів. Дуже багато майстрів працювали з роботами своїми 2 місяці, півроку. Коли я про це почула, я думала, треба було все-таки зробити трошки ще більше, ще якусь ідею додати, і, можливо, було би золото. Але все попереду. Замок на крижаній скелі, а в ньому Кайта Герда – Сніжна королева. Робота вагує 40 кілограмів, заввишки 149 сантиметрів. І вся ця краса виконана із іспанського шоколаду, що зафарбований какао-маслом, а скульптурки – із шоколадної пластичної маси. Переможний експонат Закарпатка підготувала всього за 6 днів. Такий короткий термін не завадив їй здобути перемогу, розповідає секрет успіху – любов до власної справи. Після виконання роботи постала задача, як доставити скульптуру до місця призначення. Очень переживал, насколько эта работа сможет прежде всего сначала доехать до Германии. Почему? Потому что мы ее здесь сделали, а дальше она ехала в Германию. Переживания были по доезду, а дальше там, безусловно, по установке. И переживания в целом по тому, как, насколько мы будем выглядеть на том уровне, насколько достойно будет выглядеть наша работа. Потому что этот уровень впервые мы прошли. Я скажу, що було дуже приємно, що нашу роботу оцінили по достоинству. Варто додати, це вже не перші перемоги Людмили Дубіш та кондитерського дому Бондаренка. Тож шоколадних кулінарів області нагородили відзнакою за розвиток Закарпаття.